Щось таке всередині у нас, що не дає нам сидіти на місці. Нам би шукати і знаходити, долати відстані. Чи не так, друг? Прогрес і розвиток передбачають рух, а не бездіяльність. Якщо спрямовуєш зусилля, досягаєш. Така реальність. І помилки – це досвід, а не слабкість. Крізь поразки. Немає шляху іншого, від меншого до більшого. Постійно змінюватись, не стояти. Чекають нас нові етапи, тож вперед. Це ми придумали кіно, він досі велосипед. Перемогли силу тяжіння, літаємо в космос. Надія, компас, цілеспрямованість, рушійна сила нас ніколи не влаштовує. Новий досягнутий рівень потрібно більше вмінь, більше майстерності, наскільки це можливо. Новий забіг, немов по замкнутому колу, вже попереду чекають горизонти нові. Але не вистачить досягнутих вершин, навіть коли будеш зверху. Черговий фініш – це лише трамплін для нових звершень. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі. Перетнувши свій фініш, як і не було тих років, стартуємо на одній хвилі. Все далі по нотах, по віражам, крок за кроком, життя не впинне. Як вітер, світло, чітко побачить лиш лідер. Вихід у формі літер, миті, час суровий арбітер. Слідом не дає права на відступ, на щось раніше не міг відповісти. Бо не знаходив змісту, та не статись. Я тому долаю нові відстані, де фініші, звісно, міняють старти. Все більше вмінь, зусиль, заради результату я вперто йду до наступних вершин, нових етапів. Тому що я не маю права програти або змиритись з поразкою. Хулі набивав доволі часто, та це не змінить мій настрій. Завтра вже нові цілі, усе під силу, повір, і точно не востаннє. Це лише один із фінішів, далі нові змагання. Самозахист, загублені у натовпі, фініш як старт. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі. Зупинка в кінці шляху, чи варто починати знову? Нові перемоги та етапи лише за умови. Відточення майстерності до дрібних деталей. А потяг вже рушає далі.